Цікаво спитати в людей, які не дотичні до плиточного ремесла. Розказую вам історію. Маю ось такий врізати шматочок і вкласти в дверний пройом. Двері спочатку мали відкриватись всередину, а зараз трошки змістились, будуть відкриватись всередину, але вони називаються інсайди. Тобто, щоб зсередини там ванної не було видно кусок ламінату, треба доложити оцю плиточку. Скільки оцінити таку працю? Тобто я заїхав, заміряв, вріжу зараз, замішаю на об'єкті в себе клейочок, поїду і вклею. От як би ви оцінили цю працю? Мені просто цікаво, от якщо собі подумати, що от ви би це зробили. Пишіть.